Дорога, яку львівські водії охрестили шляхом жахів, дочекалась відновлення. З 15 жовтня частину вулиці Курмановича перекрили на капітальний ремонт. Там впродовж цього та наступного року мають замінити дорожні покриття і прокласти нові комунікації. Витратять на все про все 71 мільйон гривень. Проєктом капітального ремонту передбачено повністю перекладання облаштування основи дорожнього покриття, облаштування двох шарів асфальту, так, облаштування хідників, зеленої зони, велодоріжки, зовнішнього освітлення. До того, пригадуйте 20-сантиметрові вирви, автівки, які їздять немов бездоріжжям, та колеса, які відлетіли на узбіччя. І це попри те, що вулицю прямують чимало машин, бо шлях веде до сервісного центру МВС, де щодня перереєстровують близько 200 авто. Чи виконують ремонтні роботи вчасно? Та як виглядатиме вулиця після відновлення, якого з часів незалежності тут ще не було? Ми далі триматимемо руку на пульсі.